Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про файлову систему від Microsoft 3FS, розберемо її особливості та структуру, розглянемо відновлення даних на диску з файловою системою 3FS і розберемо проблеми їх відновлення, а також проведемо порівняння програм відновлення даних з 3FS розділів. Файлова система Microsoft 3FS була спочатку представлена на Windows Server 2012. Нещодавно була включена до Windows 10, де її можна було використовувати як частину функції Storage Space для пулу дисків. Windows Server 2016 ця файлова система була вдосконалена і до 2018 року була частиною Windows 10 Pro. На даний момент цей тип системи більше використовується на серверних версіях Windows. 3FS або Resilient File System – це нова файлова система, створена за допомогою коду файлової системи NTFS. На даний момент 3FS – це не просто заміна NTFS. Вона має свої переваги та недоліки. Ця файлова система варта вирішення основних проблем NTFS. Вона стійкіша до пошкодження даних, краще справляється з підвищеними навантаженням і легко масштабується для великих файлових систем. Особливістю файлової системи є те, що вона використовує контрольні суми для метаданих, а також використовувати може контрольні суми для даних файлу. Під час читання або запису файлу система перевіряє контрольну суму, щоб переконатися її правильності. Таким чином здійснюється виявлення спотворених даних у режимі реального часу. При виявленні пошкоджених даних, які не мають альтернативної копії для відновлення, такі дані будуть видалені з диска. Перезавантаження або вимкнення пристрою в такому разі не потрібно, як у випадку з NTFS. Необхідність використання утиліти CHDSK повністю зникає, тому що файлова система автоматично коригується одразу у момент виникнення помилки. Нова система стійка до інших варіантів пошкодження даних. Ще вона має покращену надійність зберігання інформації на диску для метаданих та вмісту файлів 3FS, використовує B-дерева, розмір файлів, томів, кількість файлів у каталозі обмежені 64-бітним числом. А вільне місце на диску описується з трьома окремими ієрархічними таблицями для малих, середніх та великих фрагментів вільного простору. Імена файлів та довжина шляху обмежена 32 кілобайтами, для зберігання яких використовується UnitCode. Нова файлова система також стійка до пошкодження даних іншими способами, наприклад, коли ви оновлюєте метадані файлу, наприклад, назва файлу, файлова система NTFS безпосередньо змінюватиме метадані файлу. Якщо комп'ютер вийде з ладу або відключиться живлення під час процесу, може статися пошкодження даних. Коли ви оновлюєте метадані файлу, файлова система 3FS створить нову копію метаданих і присвоїть файлу оновлені метадані лише після того, як будуть записані всі нові. Немає небезпеки, що метадані файлу буде пошкоджено. Це називається копіювання на запис copy on write. 3FS більш сучасна, ніж NTFS, і підтримує набагато більші обсяги та довші імена файлів. У довгостроковій перспективі це важливі поліпшення. У файлової системи NTFS шлях до файлу обмежений 255 символами. З 3FS ім'я файлу може містити понад 30 тисяч символів. NTFS має теоретичний максимальний обсяг 16 ексабайт, а у 3FS теоретичний максимальний обсяг більше 200 тисяч ексабайт. Наразі це великого значення немає і розраховано на майбутнє. У 3FS відсутні деякі функції, доступні в NTFS, включаючи стиснення та шифрування файловими системами, жорсткі посилення, розширені атрибути, дедуплікація даних та дискові квоти. Тим не менш, 3FS сумісна з різними функціями. Наприклад, якщо ви не можете шифрувати певні дані на рівні файлової системи, 3FS буде сумісна з повним типом шифрування BitLocker. Windows 10 не дозволить вам форматувати будь-який старий розділ як 3FS. В даний час можна використовувати 3FS тільки для зберігання, де її функції допомагатимуть захистити дані від пошкоджень. У Windows Server 2016 можна форматувати томи за допомогою 3FS замість NTFS. Використовувати 3FS для завантажувального тома не можна, тому що Windows може завантажитися лише з диска NTFS. На даний момент цей тип файлової системи використовується лише на серверних версіях Windows та версії Windows Enterprise. Незважаючи на часті загадки про схожість 3FS і NTFS, на високому рівні йдеться лише про сумісність деяких структур метаданих. Дискова реалізація структури 3FS кардинально відрізняється з інших файлових систем Microsoft. Основними структурами елементами нової файлової системи є B-дерева. Всі елементи структури файлової системи представлені однорівними або багаторівними B-деревами, що дозволяє значно масштабувати будь-який з елементів файлової системи. Поряд із реальною 64-бітною нумерацією всіх елементів системи, це виключає появу вузьких місць за її масштабування. Крім кореневої записи B-дерева, решта записів мають розмір цілого блока метаданих. У разі 16 кілобайт, проміжні ж адресні нуди мають невеликий
такий повний розмір близько 60 байт. Тому, як правило, потрібна невелика кількість рівного дерева для опису дуже великих структур, що досить сприятливо позначається на загальній продуктивності системи. Основним структурним елементом файлової системи є каталог, представлений у вигляді біддерева, ключем якого є номер папки. На відміну від інших подібних файлових систем, файл в RFS не є окремим ключовим елементом каталогу, а лише існує у вигляді запису в папці, що містить його. Можливо, саме цю архітектурну особливість жорсткі посилання на RFS не підтримуються. Системи каталогу є типізовані записи. Для об'єкта папки існують три основні типи записів: описовий каталогу, індексний запис та описник вкладеного об'єкта. Всі такі записи упаковані у вигляді окремого біддерева, що має ідентифікатор папки корінь. Цього дерева є листом каталогу, що дозволяє помістити в папку будь-яку кількість записів. На нижньому рівні в аркушах знаходиться в першу чергу запис опису каталогу, що містить основні відомості про папку, ім'я, стандартна інформація, атрибут імені файлу і так далі. Далі в каталозі слідують так звані індексні записи. Короткі структури містять дані про елементи, які у папці. У порівнянні з інтерфейсом ці записи значно коротші, що меншою мірою перезавантажує том метаданими. Останні записують елементи каталогу. Для папок ці елементи містять їх імена, ідентифікатор у каталозі та структуру стандартної інформації. Для файлів ідентифікатор відсутній, але натомість структура містить усі основні дані про файл, включаючи корінь біддерева, фрагменти файлу. Відповідно, файл може складатися практично з будь-якої кількості фрагментів. На диску файли розміщаються в блоках розміром 64 кілобайти, хоча адресуються так само, як і блоки метаданих, кластерами розміром 16 кілобайт. Резидентність даних файлу на RFS не підтримується, тому файл розміром 1 байт на диску займе цілий блок 64 кілобайт, що веде до значної надмірності зберігання на дрібних файлах. З іншого боку, це спростовує управління вільним простором та виділення вільного місця під новий файл здійснюється значно швидше. Хоча RFS має підвищену безпеку та ефективність зберігання даних, це не може повністю захистити важливі дані від випадкового видалення, пошкодження вірусами або іншими можливостями втрати інформації. Такі ситуації слід обов'язково враховувати і придбати надійний інструмент для вирішення проблеми з видаленими файлами. Вирішенням цієї проблеми буде спеціальна утиліта для жорсткого відновлення даних. Hetman Partition Recovery дозволяє проаналізувати дискове місце під керуванням файлової системи RFS за допомогою алгоритму сигнатурного аналізу. Аналізуючи пристрій сектор за сектором, програма знаходить певні послідовності байт та відображає їх користувачеві. Відновлення даних із дискового простору RFS не відрізняється від роботи з файловою системою NTFS. При швидкому аналізі програма шукає заголовок тому Volumen Handler, який знаходиться в нульовому секторі, і його копія лежить в останньому секторі. У заголовку знаходиться потрібна інформація для подальшого аналізу, а саме кількість байт у секторі та кількість секторів у кластері. Потім, визначивши ці параметри, виходить супроблок, який лежить у 30-му блоці. Супроблок має дві копії, одна перебувати в 3-му блоці з кінця, а друга в 2-му блоці. З суперблоку програма визначає посилання на чекпоінти, а два чекпоінти, вони знаходяться за вказаними адресами, що лежать у суперблоці. Пройшовши за цими двома адресами, програма знаходить Virtual Allocated Clock. За цим параметром визначається, який з чекпоінтів актуальний на даний момент. Як відомо, Windows змінює спочатку один чекпоінт і тільки при успішному записі дублює інформацію в другий. У чекпоінті є основні таблиці. З нього вичитується заголовок сторінки PageHandler і потім блок даних. По блоку з даними ми отримаємо поінтери кожної таблиці, посилання, всі основні таблиці. Щоб переводити віртуальні адреси у фізичні, потрібно знайти контейнер table. І потім за віртуальною адресою йде пошук Object ID table для того, щоб отримувати всі таблиці. Далі пошук інформації йде посторінково, визначаючи їхній рівень. Якщо це нульовий рівень лист, то щитуються потрібні дані. Якщо ні, то програма шукає шлях до наступного рівня, поки не дійде до нульового, де лежать наші дані. Навіть якщо один з цих елементів структури файлової системи пошкоджений, алгоритм нашої програми при повному аналізі дозволяє виключити ці ланки та дістатися необхідної інформації, яку потрібно відновити. Далі на практиці я продемонструю роботу програми та проведу порівняний аналіз із найпопулярнішими програмами для відновлення даних. Отже, для подальшого тесту ми відібрали кілька найпопулярніших програм для відновлення даних. Це Hetman Partition Recovery, RStudio, EasyAS та UFS Explorer. Спочатку в тесті повинні були брати участь більше програм, але вивчивши їх детальніше, виявилось, що не всі подібні утиліти підтримують файлову систему RFS. До них відноситься Recuva, одна з найпопулярніших програм, DiskDrill, Stellar і Ebensoft. Виявляється, більшість таких програм не підтримує файлову систему RFS. Отже, ми маємо систему Windows Server. Тут ми створили тестовий диск із файловою системою RFS. Копіюємо на диск дані, наприклад, які-небудь фотографії, відеодокументи.
потім видаляємо частину даних та завершуємо роботу системи. Тест будемо проводити на комп'ютері з OS Windows 10, підключаємо диск з HFS Plus і запускаємо першу утиліту Hetman Partition Recovery. Windows 10 розпізнає файлову систему RFS без додаткового програмного забезпечення та драйверів. Отже, запускаємо першу програму для тесту Hetman Partition Recovery. Як бачите, програма бачить диск, визначила його файлову систему і відображає ім'я. Відкриваємо його, і після такого простого видалення достатньо виконати швидкий аналіз. Дивимося результати сканування. Знайдено папок 8.21 файлів. Ось усі знайдені файли та папки, видалені, позначені червоним хрестиком. Усі файли відображаються в прев'ю та доступні для відновлення. Структура диска зберіглася, всі файли та папки на своїх місцях. Програма впоралася з поставленим завданням та успішно пройшла цей тест. Запускаємо наступну утиліту RStudio. Вона також відображає тестовий диск, визначила його файлову систему та показує ім'я. Відкриваємо диск. Програма знайшла видалені папки та файли, вони позначені червоним хрестиком. Видалені фото, відео та документи не відображаються у прев'ю. Під час швидкого аналізу програми не вдалося відобразити вміст видалених файлів. Просканируємо за допомогою повного аналізу, це займе трохи більше часу. Чекаємо на закінчення аналізу. Відкриваємо диск. Як бачимо, повний аналіз показав вже інший результат. Всі файли доступні до перегляду. Програма пройшла тест, хоч і довелося витратити більше часу. Запускаємо наступну утиліту EasyAS Data Recovery Wizard. Програма відображає диск, але не має його імені ні типу файлової системи. Визначити його можна лише за розміром. Скануємо диск. Тут немає швидкого аналізу. При запуску сканування відразу починається повний аналіз. Дивимося, що їй вдалося знайти 17 файлів. Структура диска втрачена, швидше за все програма аналізує диск за допомогою глибокого аналізу. Це досить тривалий процес при великих обсягах інформації. Дивимося, що їй вдалося знайти імена файлів, теж втрачені файли, розкидані по папках, відповідно до їх типу. Знайшла усі документи, фото та відео. Видалені файли ніяк не помічені, які з них були видалені, а які залишилися на диску. Визначити, що це файли дома, можна лише з кількістю. При великій кількості файлів важко знайти потрібні, прийдеться витратити чимало часу, щоб їх перегортати. Програма знайшла видалені дані, хоча це й зайняло більше часу, вона пройшла цей тест. Наступна на черзі UFS Explorer. Запускаємо програму, вона бачить на диск, він позначений як проблемний. Програма не визначила тип файлової системи та його ім'я. Запускаємо сканування, тут є швидкий аналіз. Швидкий аналіз не такий вже і швидкий, займає за часом більше, ніж повний аналіз у RStudio та глибокий аналіз у EasyAS. Подивимося результат. Програмі не вдалося знайти вміст диска. Спробуємо повний аналіз. Повний аналіз теж не дав результатів, хоча на сайті програми заявлено підтримку файлової системи RFS. Що ж, у нас є перша утиліта, яка не пройшла тест, і з диска не знайдено. У подальших тестах братимуть участь вже три програми Hetman Partition Recovery, EasyAS і RStudio. Далі ми по черзі затримуємо основні елементи структури файлової системи, а саме заголовок Тома, Volume Handler і його копію, усі суперблоки і у фінальному тесті затримуємо всі чекпоінти. Навіть якщо затерти весь ланцюжок вузлів структури файлової системи, наша утиліта дозволяє знайти дані, оскільки алгоритм програми шукає тільки листи бідерева, в яких і знаходяться потрібні дані.
Algorithm Partition Recovery дозволяє проаналізувати дискове місце за допомогою алгоритму сигнатурного аналізу. Аналізуючи пристрій сектора за сектором, програма знаходить певні послідовності байт, обминаючи втрачені елементи ланцюжка та відображає дані користувачеві. Якщо затерта вся структура файлова система, але залишається папка нульового рівня, це стане перешкодою для відновлення даних і програма відобразить їх. Тепер спробуємо практично затрим головний заголовок Toma Volumen Handler Main. Запускаємо партішн, програма бачить наш диск, що не визначає його імені. Визначила тип файлової системи як NTFS. Відкриваємо диск, швидкий аналіз, у разі нічого не знаходить, запускаємо повний аналіз. Результат – один диск, 8 папок, 21 файл. Ось наш диск, програма визначила тип файлової системи та його ім'я. Відкриваємо його та, як бачимо, всі дані на місці та доступні до перегляду. Програма пройшла тест успішно. Запускаємо RStudio. Програма теж бачить диск, немає імені та типу файлової системи, тому що швидкий аналіз ще в першому тесті не дав хороших результатів. Відразу запускаємо повний аналіз. Програма визначила ім'я, диска та тип файлової системи. Структура зберіглася, усі дані на місці, програма пройшла тест. Наступне на черзі EasyAS. Запускаємо. Програма бачить диск, але, як і раніше, немає ні імені, ні файлової системи. Конуємо. Теж результат. Файли розкидані по папках. Немає структури диска, втрачені імена файлів. Документи відображаються на одному місці. Один документ та одне відео недоступне для перегляду, швидше за все його не вдалося відновити. За результатами тесту EasyAS на третьому місці у рейтингу. Тепер видалимо копію заголовка Volumen Handler Copy. Запускаємо партішн, результат такий же, як і в попередньому тесті. Програма бачить диск файлової системи NTFS, повний аналіз RFS. Результат – один диск, 8 папок, 21 файл. Визначила ім'я диска та тип файлової системи. Структура диска зберігає всі файли на своїх місцях і доступні для перегляду. Залишається їх тільки зберегти на диск. Тепер подивимося результат RStudio. Все, як і в попередньому тесті, немає типу файлової системи та імені диска. Скануємо RFS. Є тип файлової системи та ім'я. Усі дані на місці. І EasyAS диск без імені та типу файлової системи скануємо.
Результат, як і в попередньому тесті, недоступний один документ та одне відео. Тепер затримав всі суперблоки. Запускаємо Partition. Бачить диск, як і в попередньому тесті. Результат – один диск, 8 папок, 21 файл. Відображає тип файлової системи та ім'я диска. Збережена структура диска, всі дані на місці та їх можна відновити. RStudio диск відображається як в попередньому тесті. Скануємо RFS. Є ім'я та тип. Усі дані доступні. І EasyAS так само відображає лише диск та його об'єм. Скануємо. Результат ви бачите на екрані. Все те, що було і тестом раніше. Останній на сьогодні тест. На додачу до всього ми затримав всі чекпоінти. Hetman Partition Recovery. Бачить диск, немає типу файлової системи та імені. Результат – один диск, 8 папок, 21 файл. Є ім'я та тип файлової системи, збережена структура диска та імена файлів, всі дані на місці залишаються, лише зберегти їх на диск. RStudio скануємо RFS. Програма визначила тип файлової системи та ім'я диска. Відкриваємо, але це вже цікаво, її не вдалося знайти в місці диска. Диск порожній, є лише якісь лог-файли. Програма не впоралася з останнім тестом. Ну що ж, подивимось, що знайде EasyAS. Запускаємо програму, скануємо. Той самий результат, немає структури диска, імена файлів втрачені, недоступний один документ та одне відео, але програма знайшла інші дані, які були на диску. Швидше за все, програма використовує глибокий аналіз у своєму алгоритмі при скануванні диска, оскільки за промовчуванням файли розкидані в папках за їх типами. Такий аналіз при великих обсягах інформації займає досить тривалий час, втрачається структура папок та імена файлів, що ускладнює пошук необхідної інформації. При великій кількості файлів доведеться довго шукати потрібні. Отже, що можна сказати у висновку? У нас є дві програми, які пройшли всі тести, і одна, яка не пройшла останнього тесту. RStudio показала хороший результат, але поступилося другим місцем програмі EasyAS. Він, у свою чергу, не зміг показати ні одного документа та відеофайла.
Hetman Partition Recovery впоралися з усіма тестами та показала найкращий результат. Але все ж таки, яка з програм краще, вирішувати вам. Я лише додам наступне. Алгоритм нашої програми дозволяє зберегти структуру папок та назву файлів, що спрощує пошук потрібних даних та економить ваш час. Також наша програма може створити образ диска для подальшого відновлення, що є стандартом роботи із змінним носієм. І з'яс такої можливості не надає. Як я вже згадувала раніше, алгоритм нашої програми дозволяє відновити дані, навіть якщо затерти всю структуру файлової системи. І якщо на диску залишилися хоч якісь вузли нульового рівня, вона здатна їх відновити і відобразити користувачеві так, як використовує сигнатурний аналіз. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисне. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!